відіскоп. Я хочу зазначити, що я не є членом жодної політичної партії, що я не приймаю участь у переговорах учасників коаліції та також політичних партій, тому мені дуже складно сказати, які наміри щодо кандидатів є у членів коаліції. Мені це невідомо. Зараз ми працюємо, не звертаючи увагу на те, що буде далі, тому для того, щоб це не вплинуло на якість роботи. Тобто, як кажуть, роби, що робиш, і буде, що буде. Щодо Ігоря Євгеновича Гоцула, і ця інформація була в засобах масової інформації щодо ймовірності його розгляду його кандидатури на посаду міністра, ми бачили дуже багато таких запитів, і якщо питати особисто мою думку, то я двома роками за. Двома роками за, тому що Ігор Євгенович Гоцул є визнаним експертом в спортивному середовищі, тому що Ігор Євгенович Гоцул відомий фахівець в сфері спорту і вже багато років, тому що Ігор Євгенович показав себе як справжній кризіс-менеджер, тому що Ігор Євгенович Гоцул вільно володіє англійською мовою, тому що всі напрацювання, які відбувались в міністерстві, все те, що ми змогли подолати під назвою кризіс-менеджмент, втримання спортивного календаря, праця над реформою, тобто все, що є досягненням за час перебування в мене на посаді міністра, відбулось виключно тому, що ми плече в плече йшли по всіх питаннях. Жодного випадку, коли не було підтримки з його боку, не було. Відіскоп. Спортивне відео.